для людини, яка має певні фізичні кондиції і певні фізичні навички керування військом, нічого неможливого немає. І будь-яка перешкода, чи то сходки, чи то похила поверхня, завжди можливо подолати. Ну, звичайно, у деяких людей це на перших порах шок, але складного в цьому нічого немає. Що, в принципі, я сьогодні спробую показати людям, щоб вони знали, що межі неможливого для людини немає. Є тільки бажання і небажання. Долаються всі негаразди в житті. Це самий простий негаразд. Складніші негаразди всі попереду. Слава Україні!